Заробили понад мільйон на ухилянтах. У Запоріжжі поліція викрала корупційну схему за участі працівників медико-соціальної експертизи на більш як 1 200 000 доларів. Так, посадова особа Центрум Секс сприяла військовозобов'язаним отримати фіктивну групу інвалідності, а її родич підшукував так званих клієнтів. Вартість направлення на військово-лікарську комісію становила 300 доларів, а отримання потрібного висновку – 3,5 тисячі. За місцями роботи та проживання учасників корупційної схеми вилучено понад 1 мільйон доларів, 103 тисячі євро, 2 мільйони гривень та 2 кілограми психотропних речовин. На підставі отриманих доказів двом учасникам цієї корупційної схеми вже повідомили про підозри, вирішується питання про обрання їм запобіжних заходів. До речі, у новому законопроекті депутати залишили норму про обов'язкове проходження повторної лікарської комісії для всіх військовозобов'язаних, які отримали інвалідність чи статус обмежено придатний після 24 лютого 2022 року. Зробити це буде необхідно впродовж 9 місяців після набуття чинності закону.